Друзі, вітаємо вас. Усім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим силам оборони і смерть російським окупантам. Розпочинаємо новий ефірний день у студії 24-го каналу. Працюють для вас Анастасія Зазуляк і Андрій Дрозда. І далі будемо говорити про найважливіші новини і теми сьогоднішнього дня. Сьогодні у нас 800-й день Великої війни проти Росії. Ось така, ну, кругла дата, якщо можна так сказати. На календарі 800 днів ми чинимо спротив ворогу, вибиваємо ворога із нашої землі, звільняємо нашу землю, наближаємо перемогу. І цієї ночі знову ж таки є повідомлення про те, що українські дрони атакували цілі у Криму. Є декілька повідомлень з вечора, ще вчорашнього, ці атаки продовжилися і цілу ніч тривали. Крім того, серед гучних заяв якраз цієї доби чуємо від Великої Британії про те, що їхній уряд, ймовірно, дозволив Україні бити британськими ж ракетами, британським озброєнням по Росії, по цілях на території Росії. Це щось нове. Одна із ключових оборонних і військових потуг світу, Велика Британія, один із ключових українських партнерів, вперше заявляє щось подібне. Хто саме про це сказав публічно? Як трактувати ці слова, будемо сьогодні говорити. Ну, крім того, у головному управлінні розвідки теж відзначилися низкою дуже резонансних заяв. Так. Будемо і про це сьогодні спілкуватися і говорити. Ну, для початку глянемо оперативну ситуацію по країні. У нас, на щастя, не було цієї ночі якихось масштабних ракетних обстрілів, ударів. Однак окремі випадки є, окремі ситуації, навіть доволі такі загрозливі для наших людей, виникали внаслідок російських атак. В першу чергу йде мова про Харківщину. Вчора на Харківщину скинули, знову ж таки, кориговані авіабомби росіяни і по Дергачах, по місту Дергачі. Ця атака, зокрема, відбулася. Там внаслідок цієї атаки постраждало 8 дітей. Як повідомили у Харківській ОВА, мова йде про те, що росіяни бомбардували спортивний клуб у місті Дергачі, де займалися діти. Там була спортивна секція із карате, зокрема. Ми бачимо, як виглядає подвір'я цього двору, цієї будівлі, де влучила російська бомба. Вирви, вони доволі такі глибокі, ударною хвилею зачепило будівлю, де займалися діти поруч. І місцева влада якраз повідомляє, обласна адміністрація військова, про те, що 8 дітей постраждало, у них різні наслідки цієї російської атаки, в когось поранення, легкі поранення, в когось у середньому стані госпіталізували навіть дітей. Ну, а є такі, які відчули гостру реакцію на стрес вже після цього удару. І от бачимо, як виглядає спортивний зал, де займалися діти. Бомба впала зовсім поряд із цією будівлею. Отже, ще один випадок російського терору проти цивільних людей, проти мешканців Харківщини, проти мешканців міста Дергачі. Крім того, ще крім дітей, вісьмох, яким надали допомогу, постраждали, дав 75-річний чоловік, йому на місці надали так само допомогу. Це от що стосується Харківщини. І ще згадаю про ракетний удар по Криворізькому району. Це вже відразу ж таки зранку повідомляли із Дніпропетровської області, в Дніпропетровській ОВА повідомили про те, що ракетного удару росіяни завдали саме по Криворізькому району, по Дніпропетровській області. Виникла пожежа, яку загасили рятувальники, яку локалізували і загасили наші пожежники. Минулося без жертв, на щастя. Крім того, відзначають також в обласній адміністрації Дніпропетровщини про те, що росіяни продовжують атакувати Нікополь, Марганецьку громаду, продовжують обстрілювати і дронами камікадзе атакувати ті міста та селища, які розташовані на березі Дніпра. Там, власне, через Дніпро ці обстріли якраз і відбуваються, адже росіяни засіли в Енергодарі і на частині якраз Запорізької області. От така от ситуація у нас стосовно оперативних повідомлень про атаки, про російські удари бомбами та ракетами. І от справді бачимо, що росіяни не перестають тероризувати українські мирні міста. І от лише на днях, буквально вчора, Володимир Зеленський себе в соцмережах розповів, скільки чого росіяни застосовували тільки за квітень місяць. А так, проти української там цивільної інфраструктури, проти наших мирних міст і проти мирних мешканців. Лише за квітень 24-го року Росія випустила понад 300 ракет різних типів, майже 300 дронів камікадзе Шахеду і більше 3200 керованих авіабомб. Можемо лише уявити масштаби того, скільки росіяни застосовують різних типів озброєння.
І от Володимир Зеленський написав себе в соцмережах, що лише за один цей квітень російські терористи застосували понад 300 ракет, майже 300 шахедів, більше ніж 3200 керованих авіабомб проти України. Наші міста і громади від Сумщини до Одещини, Дніпровщина, Харківщина, Донеччина, Миколаїв, Херсон щодня і щоночі страждають від цього свідомого та підлого терору. І також Володимир Зеленський зазначив, що якраз тисячі українських життів були врятовані завдяки допомозі лідерів інших країн, які вже підтримали наш повітряний щит і які тиснуть санкціями проти російської воєнної машини. Водночас також Володимир Зеленський зазначив, що ще багато життів, на жаль, окупанти забрали цими ракетними ударами. Тож закликав наш президент підтримувати надалі Україну, посилювати нашу ППО і збільшувати кількість систем, які можуть захищати наше українське небо. Тож зрозуміємо, що лише, наприклад, те, що стосується керованих авіаційних бомб, які, зокрема, наприклад, вчора була запущена по Дергачах, таких за лише квітень місяць було 3200. Зрозуміло, що дещо все ж долітає. Ми бачили і зруйновану енергетичну інфраструктуру, цивільну інфраструктуру. За квітень було багато цих ракетних ударів, тож лише партнери можуть допомогти нам захистити наше українське небо і посилюючи наші системи ППО. А от тим часом не було сьогодні також спокійно і в тимчасово окупованому Криму, і також не було і спокійно навіть то й на Росії. Що стосується тимчасово окупованого Криму, перші повідомлення з'явилися вчора буквально ще ввечері. Повідомляли масово і в телеграм-каналах, і навіть російське Мінбивство про те, що нібито відбивають атаку на тимчасово окупований Крим. І кажуть, що знову ж таки київський режим їх атакував у Криму і, значить, збили попередньо два безпілотники. До цього ж повідомлення перед тим перекривали рух Керченським мостом, і от місцеві телеграм-канали масово повідомляли про ракетну небезпеку. Наразі не було жодної інформації від українських спецслужб так щодо того, що вчора відбувалося в Криму, але вже на ранок знову ж таки залишилося доповнення від російського Міноборони про те, що там вчора відбувалося, як в тимчасово окупованому Криму, так і насправді виявляється, деякі безпілотники долітали і до території Росії. Наприклад, що кажуть в російському Міноборони? Кажуть, що знову ж таки, от бачимо це повідомлення, хто ж, як не київський режим, намагався вчинити терористичні атаки з застосуванням БПЛА так на різних об'єктах на території Російської Федерації. І кажуть, що було знищено та перехоплено 5 українських безпілотників на території Білгородської області. А ще кажуть цього разу вже чомусь, що один було знищено на території Кримського півострова. Оскільки вчора були повідомлення про те, що були два оцих безпілотника над Кримом знищені, то, можливо, все ж таки бачимо, що російські Міноборони щось плутається в своїх показах, як то кажуть. Можливо, якийсь один безпілотник кудись та й долетів. Але станом на зараз не маємо фотографій, не маємо відео із того, що вчора відбувалося ввечері в Криму. Тим не менш, бачимо, що не спиться спокійно ні тим, хто зараз перебуває в нашому українському Криму, ні тим, хто перебуває в Білгородській області. Там в них часто дуже щось прилітає. Ну от, якщо ще говорити про Крим, то, звісно, бачимо, що останнім часом доволі активно, скажімо так, прилітають туди як не безпілотники, так ракети, як так. І от, зокрема, вчора з'явилися супутникові знімки якраз наслідків ударів по аеродрому Джанкой. Цей удар був у ніч на 30 квітня, і от Радіо Свобода вчора, от бачимо ці фотографії, публікувала якраз супутникові знімки планети Лепс, і на них видно наслідки ракетних ударів ЗСУ по російському військовому аеродрому. Що там видно, кажуть журналісти, що супутник зафіксував, бачимо, пошкодження військової техніки. Найімовірніше, це була російська система протиповітряної оборони С-300 і С-400, яка складається з пускових установок та РЛС. І от також бачимо, що ця система там знаходилася. Про це говорили знімки, які були 27 квітня зроблені. Але, от, наприклад, те, що стосується інших установок, то, на думку розслідувачів, вони були передислоковані. Тож, можливо, зазнали пошкодження саме ось ці установки С-300 і С-400. Ну, крім того, також нагадаємо, чим важливий так цей аеродром Джанкою. Сам Джанкой
аеродром це такий, от у Джанкої він один з найбільших баз для російських гелікоптерів. Також його використовують дуже активно як такий військовий транспортний вузол, хаб, і він слугує якраз для переміщення як техніки, так і боєприпасів і особового складу. Тобто такий великий російський хаб військової техніки і особового складу. Тож не один раз вже ми бачили там саме ракетні удари, якісь прильоти. І от цього разу, можливо, росіянам вдалося передислокувати, наприклад, гелікоптери напередодні, але тим не менше установки С-300 і С-400 там стояли, і от відповідно до знімків бачимо, що таки вони отримали пошкодження. Ну і крім того, з'явилися деталі того, як могли підірвати Керченський міст ще у жовтні 22-го року. Досі там на Росії слідство тривало стосовно цього інциденту. І от російське видання «Комерсант» з посиланням на документи от російського слідства публікує їхню версію того, як це могло статися. Тут якраз цікаві технічні деталі, адже пишуть росіяни про те, що використали тверде ракетне паливо для того, аби підірвати Керченський міст. Цей саморобний вибуховий пристрій великою потужністю, насправді еквівалентною 10 тоннам тротилу. Ця вибухівка от, така, такої потужності, такої сили була закладена от, у той вантаж, який їхав Керченським мостом і вибухнув зрештою. І в основі цього всього було якраз тверде ракетне паливо, яке було заховане у бобіни поліетиленової плівки. Якраз ніби ту плівку транспортували, перевозили вантажівкою дуже хитро мудрим маршрутом, країнами Кавказу, згодом уже російською територією, а згодом уже і Керченським мостом, Керченською переправою на територію півострова анексованого. Отже, це видання «Комерсант», газета пише про те, що російське слідство вважає, що на початку серпня 22-го року плівка на 22 палетах, яка важила понад 22 тонни, її відправили із Одеси до болгарського міста Русе, звідти вона поїхала до грузинського міста Поті, згодом до Єревану, аж такий от складний маршрут, тобто декілька держав насправді було задіяно так, або маршрут було прокладено через територію Болгарії, Грузії, Вірменії, аж потім ця плівка опинилася, вже її розмитнили, вона опинилася згодом на території Росії в Краснодарському краї, після чого водій цієї вантажівки попрямував до Сімферополя, де нібито і мав бути кінцевий пункт доставки цього вантажу, але от по ходу перетину якраз Керченського мосту відбувся цей потужний вибух, який зруйнував суттєво цей міст. Два прольоти обвалилися Керченського моста тоді, як ми пам'ятаємо. І також було пошкоджено 17 вагонів цистерн вантажного потяга, який поруч проїжджав. І після того всього росіяни намагалися розібратися, що саме вибухнуло, як їм, ну, як вони пропустили власне цей вантаж на Керченський міст. Сходяться на тому, що використовувалася вибухова речовина іноземного виробництва, звичайно, що на основі гексогену, ну, а також ракетне паливо, тверде ракетне паливо, яке здетонувало і потужно вибухнуло, зруйнувало цей міст. Ну, і водночас окупанти зараз намагаються, розуміючи, що така атака або подібна атака може повторитися, або застосуванням ракет, чи атакамсів, чи надводних дронів. Цього не виключають. Росіяни навіть бояться нової атаки по Кримському мосту, то вони будують альтернативні шляхи логістики, доставки боєприпасів на фронт, на територію окупованого українського півдня, в Запорізькій і Донецькій областях і Херсонській, якраз на лівобережжі. І вже, власне, цей процес запуску потягів альтернативною залізничною гілкою по українському Приазов'ю розпочався. От принаймні, вчора з'явилось повідомлення про те, що окупанти запустили перший такий потяг із Маріупольського порту до станції Волноваха. Це одна із ділянок цієї залізниці, яку росіяни там з'єднали, вибудували на українському півдні по степах Приазов'я. І от перша платформа, яка рушила цим маршрутом, це платформа мінної безпеки, аби не підірвали сам тепловоз, який тягне весь цей состав. Бачимо, що поки що от курсують у північному напрямку на Волноваху ці потяги, тобто не напряму на захід по самому узбережжю, скажімо, Азовського моря ця залізниця прокладена, а рухаються такими зигзагами фактично, поєднавши різні відрізки залізниці у Донецькій, Запорізькій областях і, ймовірно, там
там Херсонський вже перемичка з Кримом, бачимо, так само є фактично частиною цього маршруту. І фактично весь цей такий маршрут доволі розгалужений, як ми побачили на карті, це така альтернатива саме Керченському мосту, переправі у разі, якщо українські війська її виведуть з ладу і завдадуть дійсно нищівного удару по цьому мосту. Тому ми бачимо, що такі от запасні варіанти Росія пропрацьовує, про цю залізницю ми не раз говорили, хто за цього скептично ставився, зрештою дійсно нової гілки Росія не побудувала, але поз'єднувала поміж собою існуючі відрізки залізниці на українському півдні, якраз на тимчасово окупованих районах, і зараз намагаються росіяни їх використовувати. Тим часом, поки росіяни продовжують приділяти свою увагу саме тимчасово окупованим територіям, скажімо так, своїй військовій техніці, не можуть до кінця розібратися з тим, що в них відбувається під носом у Москві. І от вчора на Росії було доволі таке яскраво, і ввечері спалахнула просто неймовірно величезна пожежа, власне, у Москві. Якісь негаразди, як бачимо по відео, спіткають росіян, і от попередньо це спалахнув завод з виробництва штучного каменю на доволі таки чималій площі. Попередньо було відомо, що охоплено вогнем 2500 квадратних метрів будівлі. І навіть стався обвал покрівлі. І от що тут цікаво, знову ж таки, соцмережі, телеграм-канали пишуть про одну будівлю і кажуть, що це насправді таки завод з виробництва штучного каменю. А от сама прокуратура Москви має дещо іншу версію і кажуть, що, по-перше, вони контролюють все, що там відбувалося, ми бачимо, як вони контролюють. А по-друге, кажуть, що насправді у прокуратурі стверджують, що у вогні нічого іншого, як просто адміністративна триповерхова будівля. Але от насправді знаємо вже, і навіть є вулиця, де розташоване це підприємство, на вулиці Буракова у Москві. І от спалахнув нічого іншого, як завод з виробництва штучного каменю. Дуже, насправді, була така серйозна пожежа. Ми з вами бачимо, і росіяни почали там застосовувати все, що можуть для того, аби її, скажімо так, приборкати. І от відомо, що для гасіння полум'я на місці події навіть пригнали авіацію Московського авіаційного центру. І кажуть, що було залучено інших 120 спеціалістів, 35 одиниць техніки. І от приблизно три вертольота Мі-26 скидали воду на оцей завод, як ми з вами бачимо, і от скинули 235 тонн води за 33 заходи. І от станом на ранок відомо, що нібито пожежу приборкали, принаймні локалізувати її вдалося якраз на от такій доволі величезній відстані, але бачимо на доволі величезній площі, але бачимо, що дійсно вогонь охопив чималу площу, і от росіяни не могли відразу приборкати так це полум'я. Що стало причиною такого спалаху, такої величезної пожежі, наразі невідомо. Ну і навряд, знову ж таки, у прокуратурі Москви скажуть правду, що там відбулося на цьому підприємстві, якщо от офіційна інформація їхня про те, що це всього лиш адміністративна триповерхова будівля. Чомусь росіяни бояться говорити про те, що у них спалахують якісь заводи, підприємства з невідомих то причин, але тим не менш бачимо, що воно горіло яскраво, горіло дуже сильно. І от про постраждалих, до речі, нічого не йшлося, не повідомляли про це абсолютно ні російські медіа, ні російські телеграм-канали, ні офіційні їхні якісь джерела інформації. Тож бачимо, що насправді то в Москві продовжує, скажімо так, вирувати якісь незгоди, як не безпілотники до них долітають, так ж самі ж росіяни підпалюють свої якісь величезні підприємства. Ну, в Москві точно буде сьогодні палати, якщо не буквально то метафорично через заяву Девіда Кемерона, міністра закордонних справ Великої Британії, який заявив в інтерв'ю Reuters про те, що Україна має право бити британським озброєнням, наданим українським збройним силам, по цілях на Росії, на території Росії. А насправді заява, можна її навіть сенсаційною назвати, резонансна, тому що раніше жодна велика країна, така військова потуга, яка допомагає Україні, я маю на увазі такі країни, як Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Німеччина, Франція, тобто ключові європейські там і країни інших континентів, не заявляли, не публічно не підтверджували того, що дозволили вони Україні наносити от таких от ударів, ну, скажімо, ракетами Storm Shadow чи іншим західним озброєнням, далекобійним і високоточним. Девід Кемерон зробив таку заяву в контексті того, коли окреслював
як далі Велика Британія буде Україні допомагати, в яких обсягах, і, зокрема, назвав суму у приблизно майже 4 мільярди фунтів стерлінгів на рік, якщо бути точним, 3 мільярди 750 мільйонів фунтів стерлінгів щорічної військової допомоги для України, яку Британія передбачає надавати стільки, скільки буде потрібно, тобто на довготривалий термін, не на один рік, але і на наступні декілька років. І при цьому Девід Кемерон якраз і заявив, що Україна має право використовувати цю надану зброю так, як вважає за потрібне абсолютно. І якщо йдеться про нанесення ударів по цілях на території Росії, то таке рішення мають приймати в Києві, а не в Лондоні. Саме там, саме в Україні мають вирішувати, як саме таке, таку зброю надану вже безпосередньо використання Збройних сил України, Сили оборони будуть українці використовувати. Пряма мова Кемерона звучить так. Україна має таке право, так само, як Росія завдає ударів всередині України, ви можете цілком зрозуміти, чому українці відчувають потребу переконатися, що можуть себе захистити. Тож ми будемо надавати це озброєння, допомогу на суму більше як 3 мільярди фунтів стерлінгів щороку, стільки, скільки буде потрібно. Ми просто вичерпали все, що могли щодо надання обладнання, і дещо із того обладнання, яке передано, вже фактично перебуває в Україні. З останніх мається на увазі пакетів допомоги. Ну, а як Україна буде це використовувати, це вже, так би мовити, їхня справа. Я нагадаю, що раніше подібна заява про те, що не всі країни-партнери, які допомагають Україні, забороняють українським збройним силам використовувати цю зброю для ударів по Росії. Таку заяву робила, зокрема, теж міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже. Вона якраз в інтерв'ю українським журналістам «Європейській правді» таку думку висловила, що насправді є вже країни, які надають Україні зброю, озброєння і допомогу оборонну без подібних обмежень, тобто не ставлять оцих буйків, червоних ліній не проводять, що, мовляв, так, користуйтеся, але по Росії в жодному разі бити не можна. Щоправда, тоді якраз міністерка із Латвії не повідомляла, про які саме країни йдеться, ну і ми всі припускали, що швидше за все йдеться про країни Балтії, ту ж Латвію, Естонію, Литву, які розуміють загрози з боку Росії, і тому подібних обмежень Україні ставити не будуть. Зрозуміло, що це відповідає дійсності. Дійсно, балтійські країни нас розуміють дуже добре і підтримують повною мірою. Ймовірно, Фінляндія або ще якісь інші країни, які більш рішуче налаштовані зараз дати відсіч Росії, теж таких умов Україні не ставлять. Але ми розуміємо, що там Латвія чи Естонія нам далекобійних ракет не постачає. А от Велика Британія постачає. Тому така заява від Девіда Кемерона, звичайно, дуже важлива і знакова. Вона свідчить про те, що змінюється і риторика, і дії західних урядів, ключових наших партнерів. Після заяви Еммануеля Макрона, який вкотре підтвердив вчора, що він вважає, що можна за певних умов відправити в Україну і французькі війська, і війська інших західних країн, ми зараз чуємо дуже важливі слова вже від представника уряду Великої Британії, який, як виявляється, стверджує, що Велика Британія теж не забороняє тепер уже бити по території Росії їхньою британською зброєю. Дуже віримо, що саме про ракети «Шторм Шедоу» йдеться у цьому випадку. Справді, дуже така сенсаційна і важлива заява. І от бачимо, що чим більше часу проходить, тим більше, насправді, наші партнери, лідери інших країн намагаються вже встановлювати свої власні лінії. І от говорити, скажімо так, говорити про свої власні правила, про те, як має відбуватися ця війна, і що ми тут можемо робити, що не можемо. Якщо раніше ми ще навіть не могли собі уявити про умовно відправлення військ НАТО, так, чи однієї з країн НАТО на територію України, чи про те, що ми все ж таки зможемо бити по території Росії якимось партнерським озброєнням, то тепер ці заяви вже звучать не із джерел війно-ЗМІ, а офіційними особами, і говорять вони про те, що дійсно такі варіанти можуть бути, і от дійсно можемо, зокрема, застосовувати цей вид озброєння, так, які нам передають партнери, зокрема Велика Британія, на території Російської Федерації. Ну, ти
тим не менш, також розвідка США вчора дала прогноз стосовно тактики Росії у війні проти України, що нас чекає найближчим часом. Говорила про це директорка національної розвідки США Авріл Гейнс. І от прогнозує вона, що Росія вдаватиметься до більш агресивної тактики найближчим часом в Україні. Каже Гейнс, що Росія посилила удари по інфраструктурі України. І от пояснює це тим, що хоче Росія перешкодити Києву переміщати озброєння і війська, а також уповільнити оборонне виробництво і змусити розглянути можливість переговорів. Такий спосіб діє Росія. І от каже директорка національної розвідки, що усе більш агресивна тактика Путіна проти України, така як удари по українській електроенергетичній інфраструктурі, має на меті переконати Україну в тому, що продовження війни лише збільшить шкоду для України і не пропонує жодного правдоподібного шляху до перемоги. Каже також так директорка, що ця агресивна тактика найімовірніше триватиме і навряд війна закінчиться найближчим часом, тож маємо бути до цього готові, але от бачимо, що дійсно наші партнери останнім часом трохи змінюють риторику, і та партнерська допомога, яка йде до України, вона надзвичайно важлива. Звісно, були деякі затягування часу, наприклад, пакету допомоги від Сполучених Штатів, але вже маємо повідомлення як від офіційних представників, так і від джерел війни ЗМІ про те, що насправді вже велика частина цієї допомоги або на шляху, або вже перебуває тут в Україні. Тож, попри те, що Росія буде змінювати тактику, Україна готова до цієї зміни і готова боротися проти як російських ракет, шахетів, так і проти російських військових на полі бою. Ну, такі слухання у Сенаті регулярно відбуваються, коли представники Пентагону чи різних розвідувальних відомств доповідають, пояснюють точку зору саме своїх інституцій сенаторам стосовно оборонної політики, стратегії Сполучених Штатів. Так, зрештою, ця політика і формується в таких діалогах. І зрозуміло, що сенатори хочуть чути думки фахівців, скажімо так, які відповідають за сектори безпеки Сполучених Штатів, стосовно того, скільки ще, наприклад, ця загроза з боку Росії буде залишатися, скільки буде війна в активній фазі тривати. І зараз справді все більше заяв стосовно того, що війна буде тривати доволі довго. Ніхто на горизонті не знає, коли саме вона може закінчитися. От навіть приблизних таких прогнозувань не дають. У нас є, щоправда, певні міркування від головного управління розвідки стосовно того, як можуть розвиватися події і цього, і наступного року. І ми про це поговоримо обов'язково сьогодні в деталях. Теж вийшло резонансне інтерв'ю з Вадимом Скибіцьким на The Economist. Ну, але одночас те, що дає надію, це, власне, зміна самого мислення на Заході про те, що Росії треба протистояти, що само воно не минеться, так би мовити, як грип якийсь, так, навіть грип треба лікувати і вакцинуватися від нього, аби його не ставалося з нами. А тут, в цьому випадку, ну, вже війна триває, Росія відступатися не буде, і на Заході, здається, потроху доходить до усвідомлення от тих, хто приймає рішення, що потрібно Україні і не забороняти бити по території Росії, і, ймовірно, за певних умов і підсилити і військами українських захисників, сили оборони. Побачимо, зрештою, як ці ідеї, який відгук вони знайдуть серед інших наших країн-партнерів, бо поки що є такі поодинокі ініціатори подібних кроків. Ну, стосовно якраз цієї заяви Великої Британії про те, що ми, Україна, може наносити удари по російській території ракетами, цікаво почути думку якраз військового експерта, людини з військовим досвідом, яка відповідала, до речі, за системи ППО в Україні, за повітряний захист. Тому далі спілкуємося про заяви Девіда Кемерона і взагалі про захист нашого неба із генерал-лейтенантом, військовим експертом і засновником фонду «Закриємо небо України» Ігорем Романенком в нашому ефірі. Пане Ігорю, вітаємо вас, доброго ранку, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Хотілося б почути ваше міркування. Як ви сприймаєте заяву міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Кемерона про те, що Велика Британія не забороняє Україні тепер уже з якогось часу, ми не знаємо відколи, наносити удари британським озброєнням по цілях на російській території? Це лише, скажімо так, коротка заява, коротке речення, яке в інтерв'ю в коментарі Reuters з'явилося, ну, але воно опубліковане вже на широкий загал. Тобто не забороняє. Я хотів би підкреслити свою зброю. Ми можемо діяти, наносити удари. Знаєте, про що це в першу чергу говорить? Про те, що ну, наші союзники, особливо їх військові, знають об'єктивні закони війни.
Але питання у тому, наскільки їх політичні лідери наближаються до цих об'єктивних законів і розуміють, що їх і ні, якщо ми хочемо виграти, а Україна і українці точно хочуть виграти. І якщо союзники працюють з нами, значить вони повинні поступово, але краще швидше, тому що третій рік, і ми бачимо, що приводить ця поступовість, наприклад, на півроку від американців, просуватися до цих об'єктивних законів війни. Це не політична гра, це дії дуже важкі. Страшні дії в світі, які відбуваються в центрі Європи, в Україні, відносно нападу країни-агресора на наш народ. І тому треба діяти у відповідності з цими законами. Можливо, ми з вами в вашому ефірі ми неодноразово говорили про те, що ті ж британці, які так зробили заяву, спільно з американцями прийшли до цього в своїй війні. Американці дочекалися за океана ще в Другій світовій, потім Перл-Харбор їх навчив, вони включили цей процес, і перед висадкою Нормандії вони визначили з британцями, що треба бити по НПЗ, по заводам, які випускають зброю воєнну, і по аеродромам, ну тоді більше було, хоча ФАУ було, де аеродроми, літаки, по літакам на аеродромах, а також по позиціям там з ФАУ і таке інше. А що ми робимо зараз? Саме те. А чому так співпадає? А тому що, ще раз підкреслюються об'єктивні закони війни. Якщо не гратися, не займатися політиканством, то треба працюватися до них і знімати всілякі дозвіли, тому що за ці штучні дозвіли Україна, народ України платить дуже високу ціну. Це все, це найдорожче, що є в будь-якій країні. І в нашому цінуємося в першу чергу життям наших військових і громадян. І тому логічно, що це відбулося, погано, що тільки там Британія і поступово доростуть до такого сприйняття інші. А час іде, на жаль, і ситуація на фронті важка. Вчора також з'явилися супутникові знімки наслідки удару ЗСУ по аеродрому Джанкой. Опублікували Радіо Свобода, і ми бачимо на цих знімках, що були пошкоджені все ж таки попередньо С-300 установки і С-400, які складаються якраз з пускових установок та РЛС. І от розслідуючі також пропускають, що там могли стати гелікоптери, але їх перед тим передислокували. І от маємо принаймні пошкоджені системи С-300 і С-400. Тим не менш, ми бачимо, що як і у Джанкої, так і в тимчасовій окупованій Крим в інших локаціях дуже часто прилітає за останній, принаймні, місяць. І можемо, принаймні, робити висновок, що російська ППО не так вже ефективно справляється з тим озброєнням, яке передають нам партнери. Як ми загалом можемо оцінювати зараз російське ППО, зокрема, в тимчасово окупованому Криму, і наскільки росіянам вдається пристосовуватися до тих типів ракет, які нам передають партнери? Зокрема, наприклад, Атакамс, Шторм Шедов та інші. Війна – це протистояння, і тому засобам нападу протистоїть оборона і навпаки. Там, де є оборона, засоби нанесення ударів, і головне, і там люди шукають шляхи, щоб стати найбільш ефективними. Американцям ті ж, ми ж бачили, коли вони нам дали аж 15 атакамсів зі старими, найбільш старими своїми боєголовками касетними, як ми ефективно їх застосували в аеродромі Бердянськ і Луганськ свій час. Тому що ці боєголовки, вони застосовуються проти піхоти і легкоброньованої техніки. Це саме аеродроми дуже підходять для цього. І засоби протиповітної оборони, як фахівець протиповітний, протиракетний, підтверджують це. І ми бачимо, що тоді були ефективні. І зараз під час несення, а в чому різниця? Що вони зараз вже дали от, якби в таємні 300 мільйонів, в тому числі таємно дали атакамси на дальності, які 300 кілометрів. Але треба рушитися далі. Якщо у них сум, хай звертається до українців. Допоможемо і сміливістю, і з рішучістю, і з іншим. І треба давати інші боєголовки для того, щоб бути більш ефективними. Вони ж бачать, бояться, що якби щось, якась ескалація, чи бити, не бити по територіям, не дають американцям, ми будемо бити поки ще по частині, яка окупована, і працювати важко з союзниками щодо зміни їх мислення, щодо розвернення в об'єктивні закони війни. І що
щодо допомоги України організації саме з цими об'єктивними законами війни, а не ураховуючи там якісь політичні ігрища, ну, в тому числі і внутрі держави. Ми розуміємо перегони президентські, ми багато що розуміємо, терпимо і йдемо на зустріч, але за цей час дуже висока наша ціна. Тому засоби ППО дуже важливі. І літальні засоби враження ворога, які весь час щодоби фактично наносять удари. І це реалізація, опять-таки, принципу постійного впливу на противника, яку реалізують керівництво Сил оборони України. Але питання у тому, дайте засоби, дайте інструменти для рішення цих питань. І це питання не військових, це питання держави, щоб забезпечити цим інструментом. Генерал Сирський, будь він там, ну, 7 п'ядів во лбу і все решта, він не вирішить це питання, якщо йому не дати ці сили. А його відповідальність – застосування цих сил і засобів. І держава повинна йому це надавати. Також стосовно питання стосовно захисту українського неба. Вчора росіяни вдарили кабами по Дергачах і постраждали лише 8 дітей. Також є постраждали 75-річний чоловік. І бачимо, що росіяни дуже активно застосовують каби. І от Володимир Зеленський писав в соцмережах, що лише за один квітень було застосовано 3200 керованих авіабомб. Якщо порівнювати, то, наприклад, 300 ракет було різних типів, 300 дронів камікадзе, але 3200 керованих авіабомб, тому бачимо, що росіяни ставлять таку серйозну ставку також на ці каби і застосовують їх там, де це можливо. А які найкращі методи боротьби з цими авіабомбами? І чи може, наприклад, проблему вирішити F-16, які десь найближчим часом вже будуть в Україні? В минулому році проводили форум безпеки Аденаура. Його проводили перед початком війни. Я виступав із своєю позицією, що війна почнеться, треба важко і швидко готуватися. А потім уже в минулому році показували, хто що говорив перед війною, як це реалізація намагалися зібрати. Ну, хоч хтось не поїхав, тому що не те казав, як би з'ясовувалось. Так от, коли це відбувся, вже в цей раз, знаєте, чим відрізнялось? Тому що це було під землею. Значить, цей форум проводили. І після цього я попросив харків'ян, знайомих, однополчан, щоб провезли по тим містам, де були, в тому числі і Деркачі. От. І задумувався з точки зору фахівця з протиповітної, протиракетної оборони. Як же боротися з цим? Боротися треба з засобами, безумовно. Тобто Харкову давати Петріот, Харкову давати Ірісті, Харкову давати Скайтнес, яке може стріляти по навіть снарядам. Це дуже важливо. І чим вона сучасна? Тому що там снаряд, ці німецькі латиші, до речі, дають там ще одну батарею, дуже важливо. Значить, вона оснащена снарядами з управляємим підривом. Тобто вся система діє, комп'ютер, локатор і так далі, таким чином, що ціль можна знищити декілька снарядами. А звичайно, це треба сотні, щоб знищити такого роду ціль. Це по-перше. По-друге, вони можуть стріляти по рою засобів нападу. Це дуже важливо. І от такі засоби треба поставляти, але принципово, шановні наші союзники-американці, хватить ігратися з програмами пілотів, вивчення англійської мови. Ну, тут у них, скажімо, інформаційні діячі, мабуть, не дуже вони творчі підходять до цих процесів. Можливо, виборці у себе все влаштовує, українці не вірять вам в цьому і вірно роблять, тому що ми краще знаємо, що у нас тут відбувається. Треба зняти заборону з надання F-16, а шведам надати дозвіл на Гріпени. І Влаш вже зробив заяву, ви бачите, Кулеба сказав, вже його там примусили, що всередині літа, хоча він ще в минулому році підтверджував, що треба було надавати, і така можливість була. А Євлаш вже заявив, що, ну, мабуть, після Пасхи. Ну, ми вип'ємо чаю на Пасху, щоб це відбулося і здійснилося від молодого спікера повітряних сил, і там несподівано для ворога ефективно з'явилися F-16, яка дальня рука протиповітної оборони, дуже нам потрібна. А також ми пам'ятаємо, що це легкі штурмовіки, можна діяти по наземним цілям. Тобто дуже важка воєнно-дипломатична робота з напрацювання нашим керівництвом для того, щоб цей інструмент Силам оборони України, його керівництву, генералу Сирському надати такі. І дуже складні процеси по особовому складу. У нас відбувається процес звільнення строкової служби.
Тобто зменшуються можливості. Я дивуюсь нашим депутатам, які 4 місяці обговорювали мобілізацію, яка ще не наступила, і чим там захищати, очеретяне, часів я, якщо людей не вистачає, і якщо так, все це повільно вирішується. І це питання держави, тобто в тому числі і наше з вами, тому що допомагати силам оборони України, ну і підказувати по щодо рішення в цій допомозі. Громадяни повинні відповідати по Конституції за дії, які стосуються безпеки нашої держави і нашого народу. Пане генерале, дякую вам дуже за ці слова. Справді, чекаємо F-16 з нетерпінням. Бачимо, як тремтить ворог. Дуже багато в росіян реакцій істеричних, зокрема, і на заяви Євлаша, хоча жартома ніби прокоментував цю ситуацію Ілля Євлаша, але резонансу було багато. Тож, підтримуємо наші сили оборони, наближаємо перемогу. Дякую вам за цю розмову. Ігор Романенко був з нами на зв'язку. Дорогі друзі, зараз ми перериваємо наше мовлення, наш прямий ефір, оскільки попереду загальнонаціональна хвилина мовчання. Всі разом вшановуємо пам'ять полеглих наших героїв та героїнь на полі бою.